Марк Сінклер – американський актор, сценарист, режисер та продюсер. Більш відомий, як Він Дизель, та впізнаваний ролями у стрічках «Три ікси», «Рідік» та кіносагою «Форсаж». На початку кар'єри майбутньому актору було дуже важко знайти для себе ролі, адже він був надто світлий для афроамериканця та не дуже схожий на іспанця. Зневірившись, Дизель вирішив сам написати сценарій та зняти фільм. Так на світ з'явилася стрічка усього за $3000, багатоликий, де починаючий актор розповів, що думає про погляди Голлівуду на національну належність. Критики давали виключно позитивні відгуки цій короткометражці. Завдячуючи таланту Віна, його помітив Стівен Спілберг, який запропонував актору роль у фільмі «Врятувати рядового Райана», де герой Дизеля загинув у першій половині стрічки. Визнання до актора прийшло у нульових. Тоді він знявся у фільмі «Цілковита пітьма», яка розпочала історію Рідіка. У 2001-му на екранах з'явилася культова стрічка «Форсаж», а через рік – «Три ікси». Останні 10 років Дизель майже увесь час займається кіносагою «Форсаж», де грає культового персонажа Домініка Торетто. Але у нього є і інша роль, яка полюбилася глядачам. Він подарував свій голос Груту з кіновсесвіту Марвел на 15 мовах світу.